Доброго дня і вітаю вас на брифінгу Міністерства закордонних справ. Сьогодні 140-й день повномасштабної війни Росії. Україна тримається, бореться і неодмінно переможе. Команда президента Зеленського працює щоденно над зміцненням нашої держави, економіки, нашого війська та, безумовно, міжнародної підтримки. У мене є для вас кілька важливих новин дипломатичного фронту, якими я хотів би сьогодні поділитися. Спеціальний трибунал для Росії. Завтра та післязавтра у Гаазі я візьму участь онлайн у заході, присвяченому відповідальності Росії за злочини, вчинені на території України. Участь братимуть уряд Нідерландів, Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду та Європейська комісія, а також багато держав. Однією з центральних тем стане створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Це буде центральна лінія мого виступу. Я звернуся до учасників, закличу перейти від дискусій до конкретних кроків, запропоную опрацювати підписання відповідного міжнародного договору. Необхідність такого кроку вже підтримали ПАРЄ, Європейський парламент, Парламентська асамблея НАТО, Парламентська асамблея ОБСЄ. Тепер слово за урядами. Для чого потрібен спеціальний трибунал? По суті, це єдина можливість притягнути вище політичне і військове керівництво Російської Федерації до відповідальності саме за вчинення злочину агресії проти України. Воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду, вчинені на території України росіянами, підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Офіс прокурора МКС вже проводить розслідування ситуації в Україні. Водночас МКС не має компетенції розслідувати і переслідувати фізичних осіб за вчинення злочину агресії проти конкретно України у зв'язку з обмеженнями, з певними правовими, закріпленими у Римському статуті. На сьогодні не існує, це об'єктивна реальність, не існує міжнародного суду або трибуналу, який міг би виконати цю функцію. Створення спеціального трибуналу закриє прогалину. Агресивна війна Росії проти України є найбільшою в Європі з 1945 року. І створення трибуналу стане належною правовою відповіддю на неї. В основі створення трибуналу лежатимуть норми і підходи, які застосовуються Міжнародним кримінальним судом і виписані в Римському статуті. Таким чином, спеціальний трибунал буде доповнювати роботу суду, а не створювати альтернативні практики і процеси. Ми обов'язково притягнемо Росію до відповідальності за всі скоєні злочини. Земля в буквальному сенсі горітиме під ногами росіян не лише на фронті, але і під тими росіянами в судах, які винні у злочинах проти українців. Тепер до новин, пов'язаних з зусиллями МЗС, спрямованими на зміцнення економіки України. Безумовно, економіка – це важлива складова війни. І тут є кілька напрямів роботи. Перший – це санкції, над якими працює міжнародна експертна група Єрмака Макфола. Ми вже в активному процесі підготовки 7-го санкційного пакету Європейського Союзу. Другий напрям – це вихід іноземних компаній з Росії. Ви знаєте, що з перших днів вторгнення на доручення президента Зеленського ми активно стимулюємо цей процес. Українські дипломати проводять зустрічі з іноземними компаніями, бізнес-асоціаціями, регуляторами та відстоюють необхідність припинення бізнесу з Росією. Ми системно доносимо інформацію про економічні та репутаційні ризики роботи на російському ринку. Моніторимо дотримання санкцій компаніями країн перебування. Великий відтік з російського ринку вже став найбільшим в історії виходом іноземних компаній з токсичної країни. Такого просто ще не було. За інформацією наших партнерів у Київській школі економіки, станом на початок цього тижня вже 1157 компаній залишили російський ринок. 469 заявили про припинення інвестицій, і ми й надалі стимулюватимемо їх повністю вийти з Росії. Для порівняння, під час апартеїду в Південній Африці за понад 20 років з південноафриканського ринку вийшло всього лише близько 200 компаній. За 140 днів варварської агресії з Росії вийшло вже майже в 6 разів більше. Робота в Росії сьогодні – це репутаційні ризики, які конвертуються у фінансові втрати. Дослідження Єльської школи менеджменту доводить,
що акціонери компаній, які вийшли з російського ринку, отримали зростання капіталу. Найвідоміший у світі дослідник репутації бізнесів Річард Едельман наводить результати дослідження барометру довіри. Репутаційні втрати брендів, які залишаються в Росії, складають мінус 38 пунктів, у той час як здобутки брендів, які виходять, складають плюс 31 пункт. Безумовно, в Росії все ще залишаються деякі великі міжнародні компанії, які чіпляються за цей ринок під тим чи іншим приводом. І я користуюся цією нагодою, аби ще раз закликати їх залишити цей ринок. Вам все одно доведеться це зробити. Інакше ви станете співучасниками злочинів, які вчиняє Російська Федерація. Важливий напрям нашої роботи – це сприяння українським експортерам. Для цього ми створили систему назовні. Адже важливо не лише наносити максимальну шкоду російській економіці, але й підтримувати економіку України, яка страждає через війну. Тому ми допомагаємо експорту. Нині експорт є не просто можливістю, а буквально порятунком для українських компаній, які страждають через війну. Сьогодні український бізнес має безпрецедентно вигідні умови від країн Євросоюзу, Великої Британії, Канади, Австралії та США. Всі вони на тлі війни повністю чи частково скасували мита та квоти на наш експорт. Вихід на ринки Європи та світу сьогодні простий, як ніколи. Для створення нових можливостей для бізнесу Міністерство закордонних справ перезапустило оновлену цифрову платформу «Назовні». Спеціалісти сервісу проводять аналіз потенційних ринків, надають рекомендації та план дій для початку експорту. Наші дипломати за кордоном напрацьовують і підбирають корисні контакти та рекомендації для кожного бізнесу, який звернувся до назовні. Загалом ми вже отримали 357 запитів від 93 вітчизняних компаній на пошук партнерів за кордоном і вирішення проблемних питань. З них 319 запитів після 24 лютого. Картинка очевидна. На основі цих запитів маємо топ-10 найбільш бажаних для українських експортерів іноземних ринків. І це Німеччина, США, Польща, Франція, Туреччина, Австрія, Румунія, Канада, Чехія та Іспанія. Найпопулярніші експортні позиції – агропродукція, алкогольні та безалкогольні напої, косметичні засоби на натуральних продуктах, сувенірна продукція, технології машинобудування, декор і предмети інтер'єру. Хочу у цьому зв'язку закликати українських експортерів розширювати не лише номенклатуру експорту, але і його географію. Ідіть в Азію, ідіть в Африку, ідіть в Латинську Америку, ми будемо вам допомагати. Будь-яка криза – це виклик, але також наші можливості. І завдання Міністерства закордонних справ – допомогти створити в Україні новий потужний клас експортера. Я переконаний, що експорт стане порятунком для економіки України та допоможе бізнесу пережити воєнне лихоліття. Ми будемо поруч, щоб допомагати, але ви також маєте робити свою домашню роботу. Також хочу розказати про наші зусилля з просування українських товарів за кордоном шляхом забезпечення максимально сприятливих умов для участі українського бізнесу у міжнародних виставках. На моє доручення українські дипломати провели переговори з виставковими операторами та домовилися про можливість участі українських експортерів у 33 виставках по всьому світу на безоплатній основі або з дуже суттєвою знижкою. Отже, завдяки цьому український бізнес зможе презентувати товари і послуги на колективних стендах. Зараз до України великий інтерес в усьому світі. Бачачи український прапор, відвідувачі виставок підходять, цікавляться продукцією, запитують про Україну, бізнес, як допомогти. Тому колективні стенди будуть працювати набагато ефективніше, ніж це було ще минулого року. Не менш важливо стимулювати іноземний бізнес для роботи в Україні, навіть попри складні часи. Бо це наша економіка, робочі місця, надходження до бюджету. Це надзвичайно важливо для перемоги. В цьому контексті я радий повідомити про успішну інвестицію з Австрії до України. На Закарпатті запрацював надсучасний цех з виготовлення лиж компанії Fisher, побудований вже у 2022 році. І побудований він з урахуванням передових світових технологій.
Компанія успішно виконує замовлення та відвантажує продукцію високої якості. Експортні обсяги, а це крім лиж і хокейні ключки та лижна екіпіровка, зростають. Це приклад свідчить, що навіть попри війну в Україні можна робити успішний бізнес та заробляти гроші, а також надавати робочі місця та наповнювати податками бюджет. Приклад Fisher є прикладом для всіх міжнародних підприємств і компаній. Ми також стимулюємо іноземні компанії брати активну участь у відбудові української інфраструктури, зруйнованої Росією. Разом з французьким урядом та Федерацією французьких промисловців МЕДЕФ ми домовилися про передачу Україні 36 легкозбірних мостів довжиною від 23 до 46 метрів від компанії Mathieu. Ці конструкції зможуть швидко замінити зруйновані українські мости, а згодом замінити їх на постійній основі. Французька компанія Mathieu має багаторічний досвід роботи з швидкого розгортання мостових переходів для автомобільного та залізничного транспорту, особливо в країнах, де війна зруйнувала інфраструктуру. І вже 25 липня інженери компанії прибудуть в Україні. І проведуть спільну оціночну місію з інженерами Укравтодору. Потенційно компанія розглядає можливість розгортання виробництва цих мостових переходів в Україні. Вона зацікавлена у співпраці з українськими підрядниками, і ми, безумовно, продовжимо надавати сприяння і цій компанії, і будь-якій іншій компанії, яка хоче прийти в Україну, відкрити тут виробництво або допомогти вирішити ту чи іншу нашу проблему. Насамкінець ще одна важлива новина про нашу протидію російській брехні та просування українських наративів у світі. Ви знаєте, що ще минулого року ми створили цифрову екосистему Ukraine.ua для просування іміджу України в іноземних аудиторіях. Це і офіційний сайт України, і фотобанк Україна, і офіційні сторінки про Україну для іноземців у Фейсбуці, Інстаграмі, LinkedIn, Spotify та TikTok. З початку вторгнення ми використали потужності цих ресурсів для поширення правди про повномасштабне вторгнення Росії. Зокрема, створили окремий сайт про війну, злочини Кремля, ізоляцію Росії. Сайт називається war.ukraine.ua. Ми підрахували суму показів та охоплення цих ресурсів, і вони справді вражають. За 140 днів повномасштабної війни екосистема Ukraine.ua охопила понад 600 мільйонів людей у світі. З них 91 мільйон у червні. І це на 21% більше, ніж у травні. Попри наративи про втому від війни, наші комунікації стають ще більш потужними. Ми тримаємо увагу людей онлайн до російської агресії. Потрібно працювати та доносити світові правду. І ми використовуємо цю унікальну нагоду ще й для того, щоб пояснювати світу, що таке Україна, хто такі українці, чому свобода – це наше друге ім'я. Розповідаємо свою власну історію замість того, щоб її розповідали за нас. Цього разу, на відміну від 2014 року, ми перемагаємо в інформаційній війні. Звісно, завжди будуть люди за кордоном, які віритимуть в російську брехню. Але загалом критична маса людей на боці України. І це важливе досягнення всієї команди президента Зеленського. Дякую за вашу увагу. Готовий відповісти на декілька запитань. І перше запитання від Олександри Картер УНН. Німеччина стверджує, що передача Росії турбіни для Північного потоку не підпадає під санкції ЄС. Чи це відповідає дійсності? Дружня до України Канада пішла на поступки. Ви вбачаєте в цьому зраду? Зраду, безумовно, не вбачаю, але ми чесно сказали нашим канадським і німецьким партнерам, що те, що вони зробили, це помилка, яка ставить в переможну позицію Росію. Це рішення не вирішить проблем, це рішення лише примножить проблеми. Вони суверенні країни, мають право ухвалювати ті рішення, які вважають за потрібне, але ми з цим рішенням не погоджуємося. І, в принципі, ми проти підходу, коли санкційний режим має підлаштовуватися під забаганки чи примхи Російської Федерації. Сьогодні вони створили проблему з постачанням газу до Німеччини, вимагають змінити під них санкційне законодавство Канади, не Німеччини.
Завтра вони створять іншу проблему, знову будуть вимагати щось змінити. Так, просто санкційний режим буде зруйнований. Саме в цьому головна небезпека цього рішення. В Канаді, до речі, поданий позов Світовий конгрес українців і український юрист канадійського походження Деніел Білок, наскільки мені відомо, подали позов в Канаді проти цього рішення. Подивимося, чим завершиться його розгляд, але навіть в самій Канаді багато хто не погоджується з тим рішенням, яке було ухвалено. Тому це не лише позиція України, це позиція всіх людей, які розуміють, що подібні прецеденти ведуть до руйнування санкційного режиму, створеного, власне, тими самими країнами. І ми, до речі, їм дуже вдячні за санкції, які вони запровадили. And one question from CNN. Would Ukraine be prepared to negotiate a peace settlement that returned the spheres of control of what they were on February 23rd? And as this war drags on, do you believe that the Ukrainian people will stay firm on that? And the land concessions will not be up for discussion? Currently, there are no talks between Russia and Ukraine because of the position of Russia and its continued aggression against our country. So there is really nothing to discuss. The objective of Ukraine in this war imposed on us by Russia is to liberate our territories and to restore our territorial integrity and full sovereignty in the east and in the south of Ukraine. This is the end point of our negotiating position. Дякую, на цьому все. Дякую, сподіваюся, що незабаром знову побачимося, а поки що бережіть себе.